Марія Францівна щодня купує хліб у цьому магазині. Сьогодні на полиці під свіжими буханцями жінка побачила ще й свіжу ціну. Хлібина коштує уже 9 гривень 25 копійок. Звісно, дорогі. Зараз все дороге йдуть. А що для пенсіонерів недорого? Все дорого. На 5% або ж на 40 копійок. Саме настільки з 5 вересня Хмельницький хлібокомбінат підняв ціни на всю свою продукцію. Зараз білий хліб вагою 730 грамів завод відпускає за ціною 8 гривень 40 копійок. Борошно житнє у нас піднялося з 1.09 на 4%. Борошно першого гатунку, яке для випікання білого хліба, піднялося на 12% і борошно вищого гатунку на 13,4%. Це одні з ключових таких заходів, які змусили нас підняти вартість хлібобуличних виробів. Після торговельних накруток у магазинах, які держава зараз не регулює, борошняні вироби дорожчають ще більше. Приміром, хмельницький білий хліб в одному магазині може коштувати 9,25, в іншому – 9,50. А от у цьому кіоску 700-грамову білу хлібину, але вже від іншого виробника, взагалі продають за 10 гривень 15 копійок. Ціни, окрім хмельницького хлібокомбінату, з 1 вересня підняли ще кілька заводів. Підвищилась ціна на хліб, домашній хліб виробника, це Красилівський хліб, також десь 3-5%. Крім того, ще в нас в область возиться хліб з Вінницької області, також є інформація, що близько на 1 гривні підвищився ціна на хліб. Зараз в області працюють близько 10 великих виробників хліба і з півсотні дрібних пекарень. Більшість ціну поки не піднімали, але готові до цього. Тим часом хмельничанка Марія Францівна через чергове здорожчання головного продукту вирішила економити. На трьох відтепер купуватиме не цілий, а півбуханця хліба. Наскільки вам вистачає півбуханки хліба? Ну, на день вистачає. Півбуханки на день, бо в нас ще хлопець, в мене племянник, то ще приходить обідати. Вікторія Паламар, Сергій Захаров для інформаційного випуску.